Зараз треба відзначити, що фактично відносин як таких немає, тому що йде реорганізація. Звичайно, триває листування з Радою охорони пам'яті боротьби і мучеництва, але я так розумію, що вони вже добувають останні буквально тижні чи місяці своєї роботи. Тому, на жаль, говорити про якісь нові проекти є складно. І наша ініціатива про проведення консультації, яка би визначила план робіт на 2016 і подальші роки, залишилася без відповіді в Раді охорони пам'яті боротьби і мучеництва. Звичайно, що у нас є плани, щоб зреалізувати ті проекти, які ми розпочинали, розпочинувати нові проекти, але знову ж ми не знаємо станом на сьогодні, з ким ми маємо працювати і з ким ми маємо розмову. Це відновлення українських поховань на території Республіки Польщі, це впорядкування поховань, це пошук, ексгумація, перепоховання загиблих українців на території Республіки Польща, і це, безумовно, догляд за існуючими похованнями і побудова нових. Брати на 2016 рік для нас пріоритетом це є проведення ексгумації і перепоховання українців загиблих поблизу міста Любачева, які були комуністичними польськими комуністами, не поховані, а просто скинуті в лісі. І це є відновлення українського греко-католицького кладовища у Сівчині, гміна Бірча, Підкарпатського воєводства. Це два реальних проекти, які ми би хотіли реалізувати у 2016 році. Окрім того, ми маємо ряд намірів щодо проведення пошуку місць поховань українців на території Підкарпатського воєводства. На превеликий жаль, ми не маємо інструментів, тому що це відбувається на території іноземної країни. Ми зробили пропозицію польській владі, зокрема Ради охорони пам'яті боротьби і мучеництва, яка ще в минулому році і зараз уповноважена урядом Республіки Польща займатися питаннями увічнення пам'яті і питаннями поховань, ми запропонували конкретні варіанти. Перше, це ініціатива, щоб провести неупереджене слідство, друге, щоб знайти винуватих і покарати, і третє, для того, щоб такі речі не повторювалися стосовно актів вандалізму на українських похованнях, це місця пам'яті українців повинні бути оснащені відеонаглядом і час від часу мають бути наряди і рейди поліції. Наскільки мені відомо, такі засоби були в інших країнах, зокрема в Литві, де певний час знищилися польські поховання, коли було проведені питання патрулювання поліцією та встановлено відеонагляду, акти вандалізму припинилися. Ми такий варіант запропонували ще улітку минулого року нашим партнерам з Ради охорони пам'яті боротьби і мучеництва. На превеликий жаль, відповіді ми не отримали. Моя точка зору, що акти вандалізму продовжуються тому, що польська влада, на жаль, дуже мляво і дуже м'яко реагує на ці акції вандалізму. І така, скажімо, не надто активна позиція польської влади на рівні Варшави, на рівні місцевому, власне, спонукає тих вандалів здійснювати чергові поплюження і акти вандалізму на чергових українських похованнях. Тому зараз є м'яч на стороні польської влади, якщо польська влада проявляє позицію і загальносвітове гуманітарне право, загальнохристиянські позиції будуть дотримані, що з мертвими не воюють, тоді я переконаний, ці акти вандалізму припиняться. Якщо польська влада буде, скажімо, неактивно реагувати і не надто бажати знайти винуватців тих подій, то мені здається, що ці акції можуть мати продовження.